Зустріч батьків-вихованців Ужгородської дитячо-юнацько-спортивної школи з її керівником видалась вкрай емоційною. Батьки дітей, які відвідують секцію легкої атлетики, незадоволені умовами, в яких займаються юнаки. Зокрема, претензії мають до роздягальні, яка знаходиться під однією із трибун стадіону «Авангард». Тут немає ані води, ані туалету, а сама трибуна знаходиться в аварійному стані та в будь-який момент може завалитись. Син займається 2 роки, і за ці 2 роки ніякого покращення не було. Дуже все грязно, заходиш, я не знаю, як вони там убирають, але умови, антисанітарія, опалення, це всього, води елементарного, туалета. Діти мусили проситися кудись піти в туалет, щоб або в кустики, або, ну, в общем, нема елементарних умов. Більше того, роздягальня одна як для хлопців, так і для дівчат. Приміщення, за словами батьків, завжди брудне. Однак під час візиту нашої знімальної групи воно дещо змінило свій вигляд на краще, чим здивувало і самих батьків. Останні кажуть, такої роздягальні ще не бачили, та в доказ своїх слів надають фотографії. Ну, зазвичай не настільки так. Зазвичай не настільки. Своїми силами, звичайно, роблять все, що можуть. Там, ну там багато дітей. Дітей в дитячо-юнацькій школі більше, от іменно по легкій атлетиці, більше, ніж 170 чоловік. І вони розбиті просто в різні дні, деякі навіть не пересікаються. Є декілька тренерів. І, ну, мусимо обходитися, на жаль, тим, що маємо, але будемо надіятися, що щось зміниться. Я особисто не бачила жодного разу прибиральницю. Не спорю, може, по документах вона і є, але не бачила. Наше звернення щодо незадовільного стану роздягальні для міської ради не стало несподіванкою. Тут визнають, приміщення важко назвати хоч якимись умовами, однак пояснюють. Стадіон, на якому тренуються діти, лише декілька місяців тому був повернутий громаді міста. До цього його орендував футбольний клуб «Говерла». Наразі ж міською владою створено комунальне підприємство «Стадіон Авангард». На жаль, робота якого сьогодні заключається в погашенні боргів перед працівниками та за комунальні послуги. Звичайно, стан незадовільний. Стан незадовільний не лише через те, що там не вкладалося грошей. Вкладати грошей бюджетних там немає можливості наразі, тому що воно не зареєстровано як об'єкт нерухомості. І хочу сказати, що взагалі із всіма правоустановлюючими документами, що стосується комунального підприємства «Авангард», дуже великі проблеми, і найближчим часом все буде відновлено, тому що зараз вже і юристи, і департамент міського господарства цим питанням займаються. В міській раді пообіцяли виправити ситуацію найближчим часом. За словами заступника міського голови, на території стадіону вже було знайдено належне приміщення, яке протягом місяця буде відремонтовано та обладнано всім необхідним для потреб дітей. Також будуть усунуті всі юридичні перепони між спортивною школою та комунальним підприємством щодо тренування дітей на стадіоні.